Вітаю, пані та панове! Картина маслом. Українські артилеристи пишуть месендж бункерному дідові. Яка ж приваблива, осучаснена репродукція картини, запорожці пишуть листа турецькому султанові. Але масло в українській – це харчовий продукт з вершків або сметани. Приміром, може бути каша з маслом. А фарби на основі олії чи оліфи так і звуться українською – олія. Звідси й поняття «олійний живопис». Отже, правильно звучатиме так – картина олійними фарбами. Українські артилеристи пишуть месендж бункерному дідові. Має слово «олія» в українській і харчове значення. Жирова речовина, що отримується переважно з насіння чи плодів рослин. Наприклад, купити олії на салат, але не масла. Смачного і милозвучної української!